Дайте мені, будь ласка, ще раз області, які завалили роботу по субсидіям. Конкретика, не дотягують до 50%, значить 43% оформлення субсидій Одеська область, 48% Харківська, Чернівецька 53%, Закарпатська 54%, Луганська 35% і Донецька 50%. От. Значить, я пропоную протокольне рішення Кабінету міністрів України про персональну відповідальність глав Одеської, Чернівецької, Харківської, Закарпатської областей за соціальне забезпечення громадян країни і оформлення субсидій. Це є пряма відповідальність влади. Коли більше половини громадян не отримали субсидії, зате вони отримують платіжки. І їм по цим платіжкам не буде чим платити. Тому що влада не виконала, місцева влада не виконала свою функцію. Я хочу провести засідання, думаю, в Харкові з главами обласних адміністрацій Східного регіону і Південного. І в тому числі буде обговорюватись питання оформлення субсидій і конкретної роботи кожного глави адміністрації на благо громадян країни і відповідальності за таку роботу.